Це телеканал Київ та Радіо Київ, 98 ФМ. Київ відверто та я, її ведуча Марія Беркут. Сьогодні наша тема харасмент або сексуальні домагання, сексуальне насилля. Отже, продовжимо тему, тільки що ми дізналися, що коли молода жіночка або це підліток, стикається з насиллям. Це може бути спорт, це може бути якісь секції. Потім 18-19 років це перше працевлаштування, так і можна стикнутися з насиллям. Так? Це може бути і психологічне насилля, це може бути сексуальне домагання. І в чому може бути, скажімо так, причина цих сексуальних домагань до молодої жіночки, яка ще не... вона вже. Ще не вміє бути тою а, сексуальною а, стервою, яка буде провокувати, як казав Володимир напередодні провокувати. Що може а, стати, скажімо так, причиною цих домагань до такої дівчини? А, причиной таких домогательств со стороны мужчины может быть его желание, его власть, желание подчинить себе человека, который в той или иной степени от него зависим и чаще всего достаточно хорошо расположен к, mm -hmm. к насильнику. Поэтому тут не все мы не говорим о том, что жертва должна себя обязательно вести как-то сексуально, и как утверждает Владимир, провоцировать. Да? То есть на самом деле это просто восприятие мужчины, этой девушки или подростка, как вы сказали. Да? То есть, это тут больше ответственности лежит на взрослом человеке, на мужчине и на тех фантазиях и желаниях, которые у него рождаются по отношению к. Человеку, который от него так или иначе зависим, ну, в какой-то сфере жизни зависим. Также я хочу сакцентировать ваше внимание на том, что, даже при условии, что человек дал отпор и смог за себя постоять, это не говорит о том, что для него это не будет травмой. Mm -hmm. То есть, безусловно, больше бы травмы было, если бы. насилие ну, дошло до своего логического завершения, да, но тем не менее, даже в ситуациях, когда человек смог за себя подстоять, смог сказать нет, все равно он а, это определенного рода травма. А с учетом того, что у человека может не быть опыта другого, да, то есть это может быть достаточно глубокой травмой. То есть, понятно, если у человека есть опыт отвержения домогательства, есть опыт сексуального насилия, то, конечно, он будет говорить о том, что он травмировался больше от сексуального насилия. Но если у человека нет такого опыта, то домогательство сексуального характера может для него точно, его точно так же травмировать. И человеку, возможно, в такой же мере нужна реабилитация. Uh -huh. И нужно простраивать доверие с миром, нужно простраивать другие взаимоотношения и видение мужчины как такового, понимать, что не все такие, да, при том, что у них, как утверждает, Владимир есть своя природа. Но, тем не менее, не все себе. возможно Владимир, смотрите, в а чем отличается психически здоровый человек да, от других а, особей? Да. Тем, что а, взрослый человек, психически здоровый, умеет контролировать свои желания да. и понимать, на что он имеет право, что он может делать, а чего он не может делать. Правильно? это да. а, То есть в каком-то возрасте у нас формируются волевые процессы, да? Завершаются, фор... завершают формироваться. И у взрослого человека они должны быть уже сформированы. Если мы говорим о, о психологически здоровой личности. И поэтому, как бы чего бы он ни хотел, он должен уметь себя контролировать и сдерживать. У меня питання но буває, до Володимира. Ну, бувають пориви, коли високоінтелектуальний професор, е, звезда науки, все нормально, і раптом його прорвало, і він не зміг своїми емоціями впоратися. Таке буває. І він не хвора людина. Владимир, а кто вам, вам сказал, е, ну, здоровий психически, якщо він достиг каких-то карьерных результатов? шизофренік. <реш> Уже. Так, так що, всі професори шизофреніки? Ну да. не всі же домагаються. При... У мене о, запитання до Володимира, ага. а чи часто ви зустрічаєте таких психологічно нездорових хлопців та дівчат, які приходять до вас? Купа. Багато. Чи вони виглядають здоровими, і це просто здорове бажання? Це потрапити? здорове бажання, я їх розумію. На, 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 на кастині приходить купа дівчат, які кажуть, хочу стати зіркою, готова на все. На все. Тому що в неї є мета. Ну, як я можу відмовити її? її меті. Загубити їм мету? Я не маю права її мету загубити. А вона приходить з таким посилом, тому що в соціумі вже сформувалася така точка зріння. Да? Тобто це стереотип, що да, да. да. Мож, да. можна тільки так. Тільки так. І тому, ісходя з цього, вона приходить з таким посилом, що вона вже там на щось готова. Ну, опять-таки, якщо да. дівушка щось... То, тобто йдуть прол... uh, тільки смі... Смі... сміливі, я б сказала. Та, Та, різні. Вони надумі. просто знають вже на що йдуть. Вони знають да, про, всі про йдуть. статистику про те, що це да. має місце бути і йдуть на. Так, ну не є мрія. Розумієте, мрія. І... Ну, це не Пер... про жертву. Все ж, все ж... Це не, жертва. Це, це не жертва. Це це є... жертва, це вони думають, що вони роблять. Жертва це, і, і... Це яка не чекала такого повороту. Так, і ми повернемося до Ганштейна. і. Mm -hmm. а, Получається, що він продюсер, його посадили, і після багато-багато mm -hmm. багато років багато актрис, так вони які заявили, їх, які так, вони заявили їх. на нього також, що були сексуальні домагання, mm -hmm. але вони не прийшли на, е, на засідання. На... Та ясно. Так. Якийсь там сором, десь в якомусь місці ще лишився, у них напевно не знаю, хоч чуть-чуть частинка, тому що він вас зробив, а ви його зараз хочете засадити, тому що він скористався тим, що ви хотіли. Скажіть, будь ласка, so. а якщо в нас в Україні почнуть? Відстоювати ці права жінок, так на роботі, в шоу бізнесі -бізнес закри жінки та дівчата а, почнуть писати, говорити, приходити на телеканали, на радіо і казати про сексуальні Не домагання, дай Бог так? суди будуть закидані так, що будуть розглядати тільки оці справи. Просто і це, це вже перер... ви ж розумієте. Це вже після це пройшов вже час. Це якісь багато років. Чи будуть на вас? На вас багато хто писати, чи докладати, чи казати так за весь період та час праці продюсером, скажіть, будь ласка, чи буде багато таких хлопців та дівчат? Я не знаю, це може бути вигадані історії, щоб не обідомстити? Щоб... Чи правдивий є я нікого не насилу? А, а як дізнатися, коли пройшов час? Що це чи правда, чи це неправда? Це ж як то кажуть про Ван я... Ванштейна, так прийшли Щоб і Анджеліна Джолі так, так, так. і Пелтро, і, і вони всі бачити. сказали, до що він Беркут домагався програми так. сісти і розібратися так, от відверто у вас на програмі найкращий спосіб. здається. Ось так. Тобто, з однієї сторони це буде продюсер, з іншого боку, це буде. І ми сядемо в трьох так. і розберемося. Глядя Тощ... друг другу в глаза. В, в, в очі, та, і сказати, Слухай, от давай при Марії, розкажи. А я. Розкажи. Можливо, детектор брехні. Чому це не Ой, ні. ні, Я не вірю, брехні, це така фігня. Ой, перепрошую за слово, не вірю. Який детектор брехні? Скажіть, будь ласка, Володимир. Так. А до вас колись домагалися? Такому я потрібний. Чого? Так, я вас прошу. Ну, як... Ну, кому ви потрібні? Ви потрібні шоу-бізнесу, ви потрібні А, ви маєте увазі, щоб в корисних так. цілях, щоб я... Так. Звичайно, щоб були пропозиції. Дуже багато пропозицій було різних. Так. ну, ну я же не психічно нормального психолога спитатися, дивлячись на мене. Я нормаль. Я знаю, по перше, мене є сім'я, дружина, і я б ніколи би ніколи не підставив під риск свою репутацію, тому що знаєте, підуть розмови так далі. Репутація робиться все життя, а губиться за один невірний крок. Навіщо ні тим рискувати заради якоїсь, не буду називати і так далі? Так що так, але ж існують фанатки, існують дівчата чи хлопці, яким ви відмовили так, так? і вони можуть проявляти якісь домагання до вас, так Мож можливо для того, що я відмовив найбільше. Чи, а, а я маю на увазі, чи були якісь сексуальні домагання до вас, щоб потім це якось використати проти вас, наприклад, чи створити якийсь прецедент, маючи на увазі, так. І відзняти на відео і принести. Ні, Слава Богу, мене це минувало. Просто я вже людина немолода, і так далі. Це, можливо, було в років 20-30, але тоді ще не був продюсером. А як проходить у вас відбір? Відбір? Так. Дуже Кому просто. ви відмовляєте? Кому я відмовляю? Я вам скажу, приходить відбір. У мене був відбір групу, паючі труси такі були, я написав об'яву: запрошується відчати на кастинг. співати читати не обов'язково, але треба мати мінімум третій розмір бюст. Так, я це пам'ятаю. Пам'ятаєте, і прийшло дуже багато дівчат, 400 їх було. Я сидів, вони заходили, я дивився, спілкувався. І одна прийшла і каже, я хочу стати зіркою. Я кажу, ти на що готова? На все. Я дуже смілива на сцені, я готова, це. І кажу: знімай бюстгальтер. Вона стала засоромилася. От кажу, бачиш, а як же ти будеш на сцені? якщо ти сторона? Мені не треба було, щоб вона роздягалася. Я а, просто так, так... А це може. Це ви просто сказали. Що тест, це був тест, тест але ж вона, вона могла це сприйняти як вже домагання, як як могла би спокійно. Та я б ну, вона почала могла Тобто вона тільки а, прийшла, прийшла на кастинг, кастинг їй вже кажуть: знімай, давай лі... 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 лівчик. Так, позвал, я я взагалі вона... цього не треба. Так. Я не дивився без. Вона думає, а завтра що буде? Що буде так, і все. Але я хотів бачити, наскільки вона смілива, наскільки в неї цей посил? А якщо була б смілива, взяли б таку дівчину? Звичайно. Мені треба харизматичні, сміливі дівчата, щоб вони виконували всі завдання на сцені, які поставить продюсер, але тому треба переконатися. Це ж рабство. Рабство, а як же ж? Звичайно, Ольга. Тоді у мене до вас запитання. Да. Чи ви почуваєте себе рабині? Ні, я, я відчуваю себе зіркою. а чем бул якісь такі провокации зі стороны Володимиара я вам так скажу не Оля подоб это это я про это я провоцировала знаете я пришла с конкретным мыслями что вся все идет только через постель через диван и Я от как, как, так сказати не провоцирувала Владимир Дім Владимировича, а он ні в какую. Тобто у нас чисто професіональне не отношения. дивлячись на те, що мені Оля як, як жінка подобається. Хіба ні, подивиться. Так от Володимир, виходить, що мужчина може себе сдерживать при условиї, що жінка їм може бути. Якби я її загубив або загублю, для мене буде більше втрати, чим я нею оволодію. Розумієте, угу. у творчому відношенні. У мене творчому сілі. відношенні, Творчим, якщо так. вже оволоділи жінкою, це ж е, якось впливає на процес. Обов'язково. особливо, коли це група жіноча, їх, припустимо, є троє. Ти, припустимо, маєш відносини з, з одною, а з другою не дуже. І починається. Ясна, да, ти... да, чому на більше угу. отримує? чому ти більше уваги? Це небезпечно. Тому там, де працюєш, там не, не хочеться слово вживати. Да. То есть э, на, на самом деле это даже опасно, потому что э, когда есть отношения, уже другое отношение к этому Звичай, человеку. Э, да. Опять же, другие проблемы, другие вопросы начинают появляться. Это неудобно в деловых отношениях. Ну, как, как по мне, то есть, я могу так сказать: в шоу-бизнесе можно работать на професіональних отношениях абсолютно спокійно. Тобто, якщо ти приходиш там, умеешь класно піти или класно танцювати, можна без постели, э, пробиться, так сказати, стать... але бувають винятку. Да. Припустимо, да. співачка і продюсер починають мати відносини. У них все гарно, все Ми знаємо це, такі приклади. і да. потім вони женяться та їм повеліть ігор ліхута. Прекрасна сім'я, він був продюсером вона співачка, вони поженилися і так далі. Не обов'язково там потім все розпадається. Хороший тандем. Юрій Нікітін, Ірина Білик, тандем був так далі. Ну, зараз вже так. І купа є прикладів, розумієте, але це вже є відношення і є почуття. Це зовсім інше. Це не є разове задоволення. Чи з чого воно починається, як ви думаєте? Починається з професійних відносин і потім переростає. Е, ви знаєте, обов'язково е, між виконавцем і продюсером мають бути дуже гарні відносини. Вони мають один одного любити, але не в сексуальному плані, а просто як людину любити, поважати і так далі. І можливо, оця любов потім може прийти більше. Нічого такого страшного нема. І ще краще буде, якщо це буде все гарно і взаємно. Діагу. Вот Оля сейчас говорила о том, что все возможно и в шоу-бизнесе в том числе. Мне кажется, что есть какие-то стереотипы в социуме, которые нам навязываются, да, а, да. для того, чтобы ограничивать нас в каких-то достижениях. Безусловно, это возможно в шоу-бизнесе, и можно быть секретарем а, руководителя, да, и при этом не иметь никаких а, личных отношений. будто 80-личную я з вами совершенно не согласна. Мене, я просто війну зараз ми розмовляємо про професіоналізм. Тому якщо це професіонал, це да, може і... бути Вам це може бути професіональною секретаркою, секретуркою. Чому ні? Якщо вона все життя була Да, Так, і вона так. прекрасно справляється зі своїми Вона може задоволені. бути гарною помічницею. Вот. Чому цьому? Оголені груди треба і спідницю коротку. По-перше, Во вона ну, бухгалтер прекрасний. Вона прекрасно вважає да. і прекрасно печатає. Я б на місці звільнив би всіх молодих, отих, отих, от, а набрав би хороших, опитних бабців. А, а як не буде молода жіночка стане втанечко опитною? Нікак. Ніяк. І це ж проблема при, трудо... при трудоустройстві да -да. А молодих людей. Так, що, так? директори, звільняйте всіх молодих дівок і беріть собі нормальних жінок після 60 -ти. і будете мати хорошу роботу, і у вас не буде збудження під час роботи, яке вам заважає виконувати свої прямі обов'язки директора. Добре. Отже, повернемося про сексуальні домагання. А... Марію, чесне слово, як від цієї теми не можете відійти. <рес> Я про що про те, що а, існує ще шантаж, так? Це, О, це зовсім інше тебе. Можливий шантаж від працедавця, так? Угу. Тобто, якщо ти не будеш зі мною, якщо да, ти мені є... не скажеш так, то буде так, так, так. Я скажу всім, що це було. Да. І, що був секс, да. що ти сама домагалася, да. або звільню, або розкажу там, твоїй сім'ї чи батькам. Ну, різні ситуації, так? Тобто шантажу. Yeah, yeah. А також буває шантаж з іншого боку. Yeah. Тобто це провокація. Починається з провокації, а потім просто все так підставляється, виставляється. Включається так. мобільний так, там так, диктофончик, так, або ще й відео так, зняти можна красивої. Да. І присилати. Так, так, чи були у вас так? Так, у вас були такі ситуації? Ні, що мене... вам чи жінці присилали? Ні, ні, Бог, милого мене, у мене таких немає. Але я знаю, як це робиться. Угу. А як, як бути в Україні з такою ситуацією? В такой ситуации может оказаться как одна, так и другая сторона. Здесь mm -hmm. никто не защищен от этого. Да? Единственный способ обезопасить себя, не вступать в какие-то близкие сексуальные отношения, если у них нет искренности, любви, близости, да? близости психологической, эмоциональной, Поэтому жертва может стать кто угодно. И на самом деле не обязательно, что факт сексуаль... сексуальных отношений был, например. Да? Uh -huh. То есть точно так же подчиненные могут шантажировать своего руководителя. Ну, если уже есть шантаж, куда можно звернуться? Не треба, Чтобы... Всі директорам наук. Перед тим, як ви вступаєте в якісь акції, перевірте всі жучки, заберіть мобільні телефони, заклейте всі відеокамери і тільки тоді домагайтеся, інакше ви те. 100%. Угу. А на самом деле, как куда можна звертатися з этим в нашій країні, надостатньо сложно, да? А іменно захисти, що одна, що вторая страна, в нашому государстві, на жаль, на сьогоднішній день може і не получити, да? Тобто Человек может стать жертвой, которая останется со своей проблемой один на один. Угу. Потому что, например, если пострадает репутация известного человека, да, ну, к сожалению, ему придется потратить годы на ее восстановление, а может быть это, этого не случится и никогда. Да, это то есть на самом деле это очень большие репутационные риски для людей, которые чего-то в этой жизни достигли. И на самом деле, когда человек чего-то достигает, он, в принципе, уже попадает... Вот в этот момент, когда кто то може на что-то претендувати у кого-то уваги, вже табличність та, багато та, та. уваги, і вже ми ж самі розуміємо, що є психологічні здорові, є психологічно нездорові люди. Безусловно. тому вже ті ж фанати, і хтось вже може трошки не згідно так. що не я рахую, що люди, які не можуть справитися в певний час в певних умовах зі своїми емоціями, і будучи при тому абсолютно здоровими. Ну, буває такий порив, знаєте, і, і ти не можеш справитися. Ну, ти слаба людина, але ти не хвора психі, психічно. І це у кожного може бути такий момент, раз, ну що я міг зробити? Ну так сталося. На самом деле, в принципе, человек достаточно сильнее, чем говорит Владимир. Просто иногда не хочется себя в чем-то останавливать, mm -hmm. в каком-то порыве, особенно если ты, с другой стороны, видишь... Взаимность? Если люди просто. Безусловно, мы все очень разные, кто-то слабее, кто-то сильнее, всё зависит от от характера, от воли. Но тем не менее, это всегда очень большой репутационный риск для обеих сторон. Абсолютно. Потому что я я вот нормально тримаюся в руках, но если Марья буде на мене так дивитися ще 15-20 хвилин, то я то за себе не ручаюсь. І що ви мені зробите? Візьміте до себе в групу? Я смілива. Спробую <ріст> <ріст> а, дякую. Дякую, Катерина. Дякую, Володимир. Дякую, Ольга. Це Київ відверто на телеканалі Київ та Радіо Київ 98 98FM». фм. Я її ведуча Марія Беркут, і ми повернемося через декілька хвилин.